Цьому в Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби окупанти 9 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Утім, заборонених калібрів не застосовували. Били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Кримського, Новотошківського, Золотого, Новотроїцького, Чермалика, Павлополя та Лебединського. Постраждалих серед українських захисників немає. Це дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. На провокації бойовики українські армійці змушені відкривати вогонь у відповідь. Серед тих, хто нині боронить наші рубежі на сході країни, чимало жінок. Історія однієї з них у репортажі наших журналістів. Їхню історію не можна назвати військово-польовим романом. Олег працював таксистом у Києві, Алла була приватним підприємцем. Олега мобілізували на початку війни, і він залишився в армії. 3 роки по тому, не витримавши розлуки, дружина поїхала за коханим. Здесь служит мой муж. К нему пришла в 17-м году. В том году была в Крымском вместе с мужем. В этом году здесь нахожусь. На запитання, навіщо комфортне життя проміняла на передову, відповідає, не замислюючись. Довго ждала, он был 3 года. Ні один контракт був мобілізований. Підтримка мужу. Бути в місті. Алла – гранатометниця. Їй не раз доводилось відбивати ворожі атаки. Олег визнає, такий крок дружини його занепокоїв. Відрадити її було неможливо. І ось тепер вони пліч-опліч в одному підрозділі. І в итоге так вийшло, що вона тут. Ну, ваша реакція? Ну, якщо тут вже потрібно служити. А опасність? Опасність – опасність. Переживаю за двоих, як за себе, так і за її. Удома в Києві 18-річна дочка. Вирішила наслідувати приклад батьків. Буде йти воєнна? Да. Вона зараз вчиться в академію, поступила. Созванюємося постійно, скучаємо. Ну, вона нас розуміє. Тим часом російські найманці обстрілюють наші позиції щотиждень інтенсивніше. Передають, заїжджають ОБСЄ. Будет работать беспилотник ОБСЕ, и в итоге начинается провоцирование, чтобы дали ответку. Мы подходим ближе-ближе, они думают... Бояться. Да. Ситуация стає дедалі небезпечнішою. Супротивник веде вогонь по наших позиціях. Юлія Жашко, Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Новини, телеканал «Інтер». 2 жінки напередодні постраждали в ДТП у столиці. Аварія сталася поблизу метро Мінська. Таксі на високій швидкості влетіло в зупинку громадського транспорту. За словами очевидців, одразу після пригоди водій намагався втекти. Чи був таксист у стані наркотичного або алкогольного сп'яніння, ще встановлюють. Постраждалих ушпиталили. За попередньою інформацією лікарів, в однієї жінки травма руки, в іншої – закрита черепно-мозкова. Триває розслідування ДТП за участі патрульних у Чернівцях. Цими вихідними, нагадаю, на пішохідному переході екіпаж поліції на смерть збив 28-річного чоловіка. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Усе сталося на вулиці Руській близько 2:00 ночі. Автомобіль патрульної поліції якраз чергував у цьому районі. Раптом на проїжджу частину вибіг пішохід. Удар був такої сили, що чоловіка відкинуло на кілька метрів. Він помер на місці. У поліції кажуть, черговий екіпаж переслідував порушників, тому і поспішав. Але швидкість була у межах норми. На автомобілі горіли сині проблискові маячки і трапилося все за кілька метрів до пішохідного переходу. Зі слів вже патрульних поліцейських, з одного з дерев вибіг пішохід, раптово стався удар, вони почали пізніше гальмувати для того, щоб зупинити автомобіль. Ну і по інерції, на жаль, тіло відкинуло, і один працівник має понад 2,5, і один працівник понад 3 роки досвіду саме в роботі патрульної поліції. Але ось в очевидців інша версія події. Мовляв, усе відбулося на зебрі, а патрульне авто їхало з пристойною швидкістю. Є ж пішохідний, це ночі, він же освіщається, вон там світло. На місце аварії рідні загиблого несуть квіти і свічки. Про те, що сталося, говорять неохоче. Я лично з ним була разом. Я його жінка мала бути. Патрульні були тверезі, їхали зі швидкістю не більше 80 км за годину. Це дані попередньої експертизи. Справою вже зайнялася обласна прокуратура і СБУ. Транспортний засіб і відеореєстратор вилучені під час огляду місця події та перебуває на зберіганні прокуратури області. Це рішення було прийнято з метою уникнення будь-якого втручання в стан транспортного засобу. А ось громадські активісти упевнені, усе через напружений графік роботи поліцейських. Причин, можливо, 2. Перше,
это хроническая усталость патрульных полицейских. Наразі патрульні відсторонені від роботи, але не затримані. Слідство також має встановити, чи був на момент аварії тверезий сам пішохід. Катерина Сиркова, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. У Південно-Східній Азії вирує тайфун Манхут. Першими постраждали Філіппіни. Там загинуло 70 людей. І ще десятки зникли безвісти внаслідок сувів ґрунту. Понад 2 мільйони мешканців полишили свої домівки. Нині тайфун накрив південні регіони Китаю. У Гонконзі по медичну допомогу звернулося понад 3,5 сотні людей. У провінції Гуандун оголосили надзвичайний стан і евакуювали майже 500 000 жителів. У Україні скасовують авіарейси. У Гуандуні та Хайнані не працює залізниця. Поки що відомо про загибель 2 людей. Синоптики називають ураган найпотужнішим цього року. У Таїланді від повеней потерпають майже 60 тисяч людей. Затоплено понад 16 тисяч будинків в 26 регіонах. У 8 провінціях досі не можуть повністю відкачати воду. Найбільше постраждали райони в басейні річки Бангпаконг. Там іще працюють рятувальники. Місцева влада запевняє, що рівень води вже починає знижуватися. До 15 зросла кількість жертв урагану Флоренс у США. Кілька людей отруїлися чадним газом після запуску генератора, а решта загинули від удару електричним струмом, пожеж і внаслідок ДТП. Попри те, що Флоренс ослаб до категорії тропічного циклону, він спричинив у регіоні рясні зливи. Рівень води у річках і далі збільшується. Влада Північної Кароліни побоюється, що найближчими днями може статися катастрофічна повінь, наймасштабніша за всю історію штату. У британському Солсбері двоє людей поскаржилися на погане самопочуття після відвідин ресторану. Задля безпеки поліція оточила район навколо закладу. Постраждалих відвезли до лікарні. Пізніше в поліції заявили, що ознак отруєння нервово-паралітичною речовиною новичок не виявлено. За словами однієї з очевидець інциденту, постраждала пара прибула з Росії. Провести новий референдум щодо Брекзиту закликав мер Лондона Садік Хан. Він, зокрема, зазначив, що за півроку Британія або наразиться на погану угоду, або взагалі залишиться без угоди. На його думку, дії уряду Мей завели переговори з ЄС у глухий кут, тож британський народ має сказати своє слово. Нагадаю, Велика Британія офіційно має залишити Євросоюз наприкінці березня 2019 року. Умови Брекзиту Лондон і Брюссель мусять узгодити вже до кінця жовтня. У Парижі напередодні перекрили головні вулиці міста. Так відзначили день без машин. З 9 до 16 години автомобілям заборонили їздити вулицями, які ведуть до Єлисейських полів. Туристичним центром французької столиці могли пересуватися лише пішоходи та екологічно безпечний транспорт. День без машин спрямований на боротьбу зі шкідливими викидами. Ну а в українській столиці завершився перегоновий сезон із дрифтингом. У фінальному змаганні зійшлися пілоти-новачки та професіонали. Чи вважають учасники справедливою таку конкуренцію? Іванна Іліна спитала. Любов до дрифту у цього 17-річного хлопця з дитинства. Адже вперше за кермом такого авто Іван побував ще разом із дідусем, який у його сім'ї був першим пілотом із дрифтингу. Попри юний вік конкуренції, Іван не боїться. Каже, до змагань із багаторазовими чемпіонами України готовий. Відчуваю, що вони досвідченіші, але ну яка різниця? Це не перше моє змагання, це, мабуть, десь 10-те вже. Готувалися за 2 дні. Ну, це небезпечно, але в мене є каркас, я пристебнутий, тому мені не страшно. Змагання із дрифту, де участь можуть брати і новачки, і професіонали, в Україні – рідкість. Утім, охочих позмагатись удосталь. У Києві такі змагання влаштовують майже щороку. Втім, щораз із нововведеннями. Цьогоріч, до прикладу, змінили трасу, дрифтувати на якій побоюються не лише новачки, а й досвідчені пілоти. Мы едем эту конфигурацию, которую никогда еще до этого не ездили. Но чайка считается достаточно сложным и опасным треком за счет того, что здесь нет зон безопасности и зон вылета. Аби взяти участь у такому змаганні, будь-якому пілоту потрібно подолати чимало етапів. Відбір проходять не всі. К участию допускаются машины, которые подготовлены под соревнования. Должны быть соблюдены все меры безопасности, например, каркас безопасности, система пожаротушения, амалгированные сиденья, ремни безопасности. Підтримати своїх фаворитів приїхало і чимало уболівальників. Емоціями від побаченого діляться із захватом. Ребята очень крутые. Смотрели, как ребята тренируются, особенно по вечерам, даже по городу бывало. Мне кажется, это должно быть в душе. И, ну, если, ну, это твое, ты это понимаешь. Если нет, то не стоит просто даже приходить. Цього сезону ці змагання із професійного дрифтингу – фінальні. Наступні, обіцяють організатори, будуть не раніше 2019 року. Іванна Іліна, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал Інтер.
Ну і поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.